Чи усвідомлюють організації з прав людини свою відповідальність? Шановні пані та панове, що ви очікуєте від організації з прав людини? Чи має вона, на вашу думку, сприяти тому, щоб не допускати воєнних зіткнень? Чи хочете ви, щоб вона надавала вам перевірені, об'єктивні і такі, що відповідають істині, повідомлення, які допоможуть вам самим сформувати свою думку? Приклавши цю мірку, ми хотіли б критично переглянути наступні повідомлення Amnesty International про жахливі події на початку травня в Одесі в Україні. Хоча на своїй інтернет-сторінці організація з прав людини Amnesty International зараз вимагає, щоб шокуючі події в Одесі були ґрунтовно розслідувані, вона все ж досить ясно викладає свій погляд на ці речі. Прочитати можна наступне. Відеокадри, наявні в розпорядженні Amnesty International і Human Rights Watch, а також інтерв'ю, які Human Rights Watch вела з очевидцями, доводять, що протиборчі групи боролися одна проти одної з кийками, пляшками із запальною сумішю, шматками асфальту і подібне. Про те, що є інші відеокадри, що відкривають зовсім інший погляд на події, не повідомляється. На підставі цих відеозйомок виявляється зовсім інша картина, а саме, що не було ніяких боїв протиборчих груп, як описує Amnesty у своєму повідомленні, але збурений прокиївський набрід, який ховався під маскою футбольних хуліганів, атакував мирних, неозброєних громадян Східної України, а серед них і беззахисних жінок і дітей. Далі Amnesty повідомляє. У будівлі спалахнула пожежа, і люди опинилися у вогні. Але і тут, на відеокадрах, знятих очевидцями, видно, що будівля будинку профспілок активно підпалювалась прокиївськими активістами та українськими силами безпеки за допомогою пляшок із запальною сумішю. Крім того, Amnesty International у своєму повідомленні про Україну згадує, причиною смерті також були вогнепальні поранення. Однак із цього повідомлення не видно, що жертви, які, за словами очевидців, змогли вибігати з будинку профспілок, були розстріляні з близької відстані. Висновок. Якщо Amnesty International дійсно хотіла розслідувати жахливі події в Одесі, тоді одночасно з вимогою розслідування повинні були братися до уваги і кадри тих очевидців, які показують інший погляд на події. Це додало б набагато більше ваги цій вимозі. Чому цього досі не сталося, піднімає серйозні запитання. На жаль, це нагадує війну в Іраку, що розгорілася у 90-х роках. І тоді це була організація Amnesty International, яка поширила чутку, відому сьогодні під назвою «брехня про інкубатори для недоношених немовлят». Відоме неправдиве повідомлення про те, що іракські солдати нібито знущалися над кувейтськими немовлятами. На цій підставі Сенат США дав згоду на війну в Перській затоці. Залишається сподіватися на те, що Amnesty International ефективно виконає обране нею самоє завдання, яке не абстрактно, а цілком конкретно звучить – виступати проти грубих порушень прав людини, в тому числі це стосується і бійні в Одесі. Щоб не треба було згадувати народну приказку, хто один раз збрехав, тому не вірять. Шановні глядачі, підводячи підсумок сьогоднішньої передачі, ми закликаємо до перегляду наших численних, ретельно перевірених передач, що насамперед стосуються вкрай напруженої ситуації в Україні. Інформуйте себе самі, сформуйте свою власну думку, а також дайте і іншим людям можливість сформувати свою зрілу думку за допомогою «Голоси проти» на Кляге Мауер ТВ. Дякуємо і до побачення.